Бог установив Пасху як заповіт. Хіба для виконання домови не потребується уділ обидвох боків? Ми небесні грешники, яким потрібно пробачення гріхів, і Бог, який має владу дарувати нам гетає пробачення гріхів. Ці ж не Пасха, новий заповіт, гета тое, що встановлено поміж Богом і нами. Давайте поглядим на послання до Габреїв, розділ 9, вірш 27. Давайте поглядим на Божє Слово, написане у посланні до Габреїв, розділ 9, вірш 27. Як людям належить один раз померти, а потім суд, так і Христос, один раз принесший себе в охвяру, как побрать грехи многих, другий раз з'явиться не для очищення греху, а для тих, що чекають Його на збавлення. Дик що ж Йон принесе чоловєцтву для пробачення греху, коли прийде другий раз? Это тое ж самое, що й епоху Сина. Той, хто з'являється другий раз з тим же принципом пробачення грехов, що і під час свого першого пришестя, це той, хто дасть пробачення грехов усьому чоловєцтву. Про що? Про його обіцяне Пасху нового заповіту. Ісус проповідував істину збавлення, праз якою чоловєцтво могло отримати пробачення грехов, завершив своє служення на протягу 3,5 годів і узнесся на небо. З того часу апостоли почали широко проповідувати про правду про Ісуса, який дарував пробачення грехів. Кожний, хто вірить у Ісуса і сподівається на силу Ісуса, може отримати пробачення грехів. Давайте вірити у Ісуса і будемо врятовані разом. Давайте отримаємо пробачення грехів. Вони проповідували многим людям таким чином. Тому в епоху Святого Духа ми так само повинні виразно розуміти і проповідувати про Духа і невесту, нашого Бога, який прийшов на эту землю. Ми повинні вірити у їх, щоб отримати пробачення грехів. Віруй у Господа Ісуса Христа, і врятуєшся ти і увесь дом твой. Хіба бути врятованим не означає отримати пробачення грехів? Таким чином, і в епоху Святого Духа, ті, хто не вірить у Духа і невесту, Небесного Айця і Небесної Маті, ніколи не зможуть отримати пробачення грехів. До такої висновки ми можемо прийти, розглядівши історію епохи Сина. Хіба у Біблії не говориться, що Він прийде другий раз, щоб дарувати чоловєцтву пробачення грехів з правдою нового заповіту? Таким чином, під час Його другого пришестя ми не можемо отримати пробачення грехів, коли не будемо сподіватися на Його ім'я. Дик чиє ім'я, поводле пророка Ісаї, буде ведать Божий народ. Написано, що Божий народ буде ведать ім'я Бога. Це вони заслуговують пробачення за свої грехи. Простые слова «Господи, Господи» не означає, що нам автоматично даруються грехи. Ось чому Ісус неодноразово підкреслював це у Євангелії від Матфея 7 розділ. Він сказав, не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, увійде у Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця Майго, який єсть у небесах. Іншими словами, ми не можемо войти у Царство Небесне з грехом. Ми повинні отримати пробачення грехів. Однак, ці можемо ми, грешні люди, очиститися власними намаганнями і заслугами. Коли ми не можемо, то що тоді треба? Нам потрібно обіцяне Бога, яке дарує наші грехи. Що Бог використав, щоб дарувати нам? Він зробив це про заповіт. Це заповіт, це новий заповіт, згаданий Євангелії від Луки, розділ 22. Щоб виконати заповіт, Бог сказав, «Це кров моя нового заповіту, за многих проливана для дарування грехів», показуючи, що правда про Пасху повинна бути включена в новий заповіт. Тоді давайте переконаємося, що Бог використовує це, щоб підтвердити свою ідентичність, звернувшись до 31 розділу Єремії. Давайте поглядимо на 31 розділ книги пророка Єремії. «Вось настають дні, каже Господь, коли я заключу з домом Ізраїля і з домом Юди новий заповіт». Господь ясно сказав, що коли ми побачимо того, хто заключає новий заповіт, ми повинні відати його особу. Хто він? Він Бог.
Это тому, что Бог обяцал и пророчил, я устанавливаю новый заповет. Тады, коли мы разглядим Тройцу, кто таки Бог Иегова эпохи Айца у эпоху Сына. Это Иисус, а кто он у эпоху Святого Духа? Это Христос Ансанхонг. Протягнем з 32 верша. Не такі заповет, який я заключив з батьками їхніми у той день, коли взяв їх за руку, каб вивести їх з землі єгипетської. Той заповет мой не порушили, хоч я заставався у єдності з ними, каже Господь. А той заповед, який я заключу з домом Ізраїлевим після тих дзьон, каже Господь, укладу закон мой у їхню нутрину, і на серцях їх напишу яго, і буду їм Богом, а яни будуть моїм народом. І вже не будуть вучить один одного, брат брата, і казать, спознайте Господа, бо всі самі будуть ведать мене від малого до старого, каже Господь, бо я дарую беззаконні їхні. Это Бог, який дає пробачення граху. Бог дарує беззаконні їхні. І грахов їхніх уже не спом'яну болей. У епоху Айца пробачення граху давалося у ім'я Ієгови, але у епоху Сина іно дається у ім'я Ісуса Христа. Не глядячи на тое, що Ён прийшов на гэтую землю целе, Бог постановив про своє ім'я, що всі грахи будуть здаравані, і кожний, хто вірить у Його, отримає пробачення грахов. А що ж тоді робить у гэтую епоху Святого Духа? Хто дасть нам пробачення граху? Брати і сестри, праз кого ви отримали пробачення грахов? Бог, який заключив з нами заповіт, дав нам пробачення грахов. Однак ці не дав Бог пробачення грахов усім праз правду нового заповіту Пасхи, яку Він обіцяв. Хто освітив нас і навчив правді про Пасху нового заповіту? Це Небесний Отець Христос Ансанхонг, і хто, як кажуть, з'явиться з ним. Наша Небесная Мать и Новый Иерусалим, якая есть невеста Духа. Что поводле слов Духа и невесты яны дадуть усяму человечеству? Яны обяцали дать життя, это значит життя вечное. Тие, хто не вірить у Духа і невесту, ніколи не змогуть досягнуть пробачення грахов, не кажучи вже про вічне життя.